В Олександрії відкрилась благодійна виставка портретистки Наталії Ткаченко. У центральній бібліотеці представлені зображення як світових і українських зірок, так і олександрійців. Вернісаж мав відбутися раніше, але плани зруйнувала війна. Ми з Зірою Квашою в галереї збиралися зробити спільну велику виставку. І багато з цих робіт, з людей цих, що я хотіла намалювати їх ще до Іри, ну, мені хотілося зробити таку більше жіночу виставку про жінок. 24 числа все перекреслила війна. І в мене така депресія була, звичайно, як і всіх, і багатьох. Аби подолати депресивний стан, Наталя зайнялася волонтерством. І лише через місяць змогла знову взяти у руки олівець. Так з'явилися нові полотна, зокрема портрет професійного художника Максима Кисельова. Мама одразу впізнала сина. Дуже рада, що Наташа його намалювала. Ось, зробила для мене такий сюрприз. Дуже-дуже їй вдячна, дуже дякую. Дуже схожий. Моя кровиночка, мої очі. На виставці представлено 40 робіт, 17 з яких художниця написала за 10 днів до виставки. На полотнах – українські захисники, зірки і олександрійці. Саме їх портретів в експозиції найбільше. Одна з героїнь картин – Тетяна, яка чекає з війни двох онуків, каже, художниця майстерно передала її збентеженість і турботу. Цей портрет знімався років 5 тому, але коли я побачила в інтернеті цей намальований портрет, я була вражена. Зовсім інший погляд. Там погляд зрілої жінки, погляд задоволений всім, життям, творчістю. А тут сповнений болю, добра, тепла. Цієї такої талановитої жіночки просто Божий дар читати душу людини. Вона все це передає в портреті. Завітавши сьогодні до бібліотеки, для мене особисто було приємною несподіванкою серед нових робот Наталії Ткаченко побачити і свій власний портрет. Мені здається, вийшло один в один. А ви як гадаєте? Виставка присвячена 276-й річниці заснування Олександрії. Захід благодійний, тож всі кошти, виручені від демонстрації та продажу картин, передадуть на потреби захисників. Саме благочинність – головний акцент у відзначенні цьогорічного дня міста. Звичайно, приємно бачити і багато людей, відомих наших людей, наших митців, які також долучаються, дарують свої роботи, проводять благодійні акції і приносять нам всім не тільки задоволення, а й моральну підтримку, тому що культура, мистецтво завжди є тим стимулом, до якого ми йдемо і заради якого ми боремося. Кожна копійка – це піде на наші Збройні Сили. Хочеться чим-небудь допомогти їм. У день презентації було продано 8 картин і зібрано майже 4 тисячі гривень. Виставка працюватиме до кінця червня, тож у відвідувачів є можливість придбати вподобаний портрет і водночас допомогти нашій армії. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.